Перелік матеріалів для акварелі для тих, хто збирається займатися малюванням зі мною або самостійно. Наш перший лот – це папір. Послухайте, як шишить. Він може бути який завгодно. В принципі, головне – це має бути акварельний папір, маркований як акварельний. І він має мати відсоток бавовни, катону, не менше 30%. Краще більше. 100% найкращий папір. Окрім цього, ще папір має деякі відмінності, особливості, і ми про них поговоримо, але не в цьому відео. Пензлі. Навчаємося спочатку на маленьких форматах. Ми не виходимо за формат А3, а зазвичай на А4 тренуємо всі свої акварельні навички. Тож, що я рекомендую? Я рекомендую набір пензликів натуральних. Є білочка, є там всякі каламки, це у мене червоний соболь. Я вірю, що їх просто стрижуть трошечки і накручують ці хвилисинки. Роблять нам класні пензлики і тваринки не страждають. Коротше, від 10-го, бачите, у мене через один, 10-та, 8-та, 6-та, 4-та і перший номер, хоча краще мати другий для початку. Олівець можна мати автоматичний, щоб не паритись постійно доточуванням його, він завжди гострий, HB і гумочка, яка підрізана гостро. І найцікавіше – це фарби. У мене Рембрандт, можна взяти Ван Гог, можна взяти нашу українську Росу, підтримувати виробника. Єдине, що я скажу вам про фарби, то вони мають бути марковані як професійні, а не дитячі, це важливо. І про те, що як би класно не виглядав цей набір з скільки тут 48 кольорів, вам потрібно для початку маленька палітра. Вам потрібно не більше 16 відтінків, не більше 16 кольорів. Чому ми обмежуємо палітру для новачків, я розкажу, мабуть, в наступному відео, бо це дуже довго.